Вітам, вітам сердечно знову на моєму каналі Людмила Циганкова. Давно не нагрівала фільміків, для того, що зараз Пахлонєнта зацікавлена працею в Інстаграмі. Ну, це то є Інстаграм, ми, може, кедись порозмовляємо, і з нею не вінці, ніж 5 лет в агулі в світі віртуальним. Ну, цікавий помисл, але треба навчитися тому, зрозуміти, як там себе запрезентувати, ну і як заіснити. Зараз хочу показати знову стилу ту віші мій образ, Балтик назвома. В рамці може бути такий дуже скромний, але можливо кліматичний. Образ намальований на блейтрамі 40x50, як звикла. Олійними фарбами шпахлі не працювали, вінці пензелком. Зараз цілий час мислю щось такого інтригуючого, цікавого, опроч творчості, показати на моєму каналі. І ході мені по голові цілий час стимат свята невідіального, свята духовного, субтельного, свят, який є найважніший в всесвіті, який жондить святом матеріальним, і в той же час той свят відділює на наш льос, на наше життя, і ми повинні навчитися видіти своїм внутрішнім зроком той свят невідіальний, зрозуміти засади права ділання його, зрозуміти, як це, як треба робити, щоб комфортно нам жилось в нашому реальному життю. Антуан Сент-Екзюпері, французький пілот, писач, мовив, що то, що невідіально для наших очей, то є найважніше. Так, той свят невідіальний, субтильний свят, дуже важний. Дінки ньому ми можемо, якщо ми підлучимося к срюдлу творчості, можемо творити, можемо робити, ну, робити такого нематеріального. І, очевидно, наприклад, в світі віртуальному, в якому я зараз вінці-вінці ангажуюсь і раджу всіх людей, які на емеритурі, але не відомо, що робити, не відомо, як далі є ще в тим життю, ну, бути, я ж не мовлю, що потрібним, але теж, щоб було то життя цікаве, ну, не стети, а може стети, треба відкривати той свят віртуальний, треба навчитися в ньому пливати, зрозуміти його. Ну, дуже дуже різних є викладів, лекцій на Ютубі, як робити, як на Ютубі відкрити, наприклад, свій канал, як опрацьовувати його, то все можна зналясть в інтернеті. І поволі, крочок по крочку, направда, можна знайомитися з тим віртуальним світі, просперувати в ньому і, очевидно, ділять ефективно, ділять творче. Як я вже кедись повідала, що свят віртуальний, то перший сходик в той свят субтельний, в той свят духовий, о котором ми мовимо. Для того, що в тим світі субтильним, там, де існує енергія, інформація, там тільки помислиш, і вже одразу все буде зреалізовано. Так і в праці на комп'ютері. Натисніш тільки до чогось там
Щось там доткнеш, і юж то влончається, юж то набирає. Ну і ж мовлю, в тим світі, субтильному духовному світі, там моц мислення барза дуже. Там тільки помислиш, і юж можеш мати вшиска. Так і при праці на комп'ютері, випадково, або на телефоні, смартфоні, айфоні, тільки натиснув трошечки на те клавіші чи блятен, і юж одразу це сланчається, а ти сидиш і мислиш, ну нічого не роблю. Оно юж ланчено, юж почало ділати, то є треба відіти, як треба тренувати, навіть цвічити те палюшки, щоб відіти, де що і як натиснути. Але я мислю, що то треба, і як я повідала, ну, то поважний сходик. Сходик, можливо, в той тонкий, субтильний свят. А таким людям, юж, які не мають тиля сил фізичних, ну, треба научиться бути в світі віртуальним. Ну, і не тільки бути, а жити цікавим життям, а може і творити, щось робити, можна заробити. Існують різні способи, методи, як заробити в віртуальному світі, як спродавати навіть, як проводити виклади, як навіть там різні пабліки творити. Багато дуже помислів. І ті помисли, хоча ж нам, старшим людям, то тяжко, вже не те, голови мами, як в молодості, але все єдне. Можна поволі, крочить по крочкам, і научиться пливати в тим світі віртуальним. Я, наприклад, зараз, як панство бачите, виставляю образи. Він зараз теж показує здіньки образи, біжутерії. На інстаграмі, можливо, буду мати клієнтів до набиття тих предметів, ну то ж дуже добре. Свят невідяльний, свят духовий, свят віртуальний. Ну, тут треба теж уважити, щоб не замоцно, як то бути відданим тому святу віртуальному, для того, що можемо сидіти цілий час, але не цвічить, не бути заангажованим, як зараз мені мені заангажований в реальному житті. То дотичить не тільки старших осіб, і молодіжі, яка часами дуже часу спензить при комп'ютерах, а життя реальне, життя чудове, бігне коло них. І як то все полончить, як то все зробить гармонійне, щоб і сніть, і там. Ну, слухайте себе. Передовсім, розумієте, що свят фізичний, матеріальний, єжелі он юж не є головний, як духовний, але он барза важний в нашому житті. І то життя дано нам, ну, як презент. Презент, которым, ну, ністети не хотілося б знищить. Презент, который дається з якоюсь целью для навчання. І презент, především, который дозволяє нам роснуть. Роснуть, може навіть швидше, ніж в інших місцях, як то мовиться, наприклад, в світі віртуальному. Презент життя, то є презент учуттєвий, емоціональний. Ми повинні научитися, я ж не мовлю, і фізичний теж, для того, що především цвічить цілий час, бути активними, щоб, не дай Боже, не набити хвороб ружу. Мовлю, свят фізичний, матеріальний, в який ми існуємо, і свят не фізичний, віртуальний, теж цікавий,
І було б файно нам гармонійно впровадити життя і там, і там. Отвірайтесь, я především мовлю тим старшим людям, отвірайтесь на той свят віртуальний. Як я мислю, то перші сходки – свят субтильний, свят духовий. Всього доброго, до відзення!